Цікаві особистості поміж нас. Сьогодні до нашої студії ми запросили Юрія Богославського, актора театру ДГУ і учасника різних телевізійних шоу, співака. Дякуємо, що ви прийшли до нашої студії, пане Юрію. І будемо говорити про взагалі про ваш шлях, як ви стали актором, як ви займалися і музикою, і взагалі, що ви такий різнобічна і творча людина. Чому саме такий шлях ви для себе обрали? Ну, дивіться, ми свої професії не завжди вибираємо. Це не був ваш вибір? Ні. Якось так склалося. Ще з дитинства почалося все з гітари, потім пісні якісь у дворі. І так понесло. Я став актором, дякувати Богові. Ви вчилися, так? Я вчився в нашому училищі культури. Ну, це що стосовно музики. Що стосовно акторства, ми усім ДГУ театром вчилися. Тоді ще в Росії, на жаль. Але ж дуже в нас хороші були викладачі в Ярославському театральному інституті. Ну і якось так. Але ж на першому етапі нашої діяльності як театра ми займалися більше естрадним мистецтвом. Це таке ближче до того ще КВН. І це була така мала естрадна форма роботи на сцені. Ну, якось так. Угу. А ось ми зараз бачимо, що ви продовжуєте свій творчий шлях. І ось у вишиванці це, і тут ми бачимо різні образи ваші. Так. Вони настільки кардинально різні, що цікаво запитати, що ж то за роботи і наскільки вони відповідають вашій сутності як людини. Ну, дивіться, ну актор він, ну, він повинен бути різним. Якісь різні вистави, якісь різні задачі, якісь різні образи – це нормально для актора. Вишиванка, ну, це було у день вишиванки. Ми зустрічалися на роботі, поздоровляли, вітали одне одного з цим. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, от зараз ви працюєте над новою п'єсою, і вже перші пройшли репетиції, вже можна сказати, що ви маєте таку свою роль. Розкажіть, будь ласка, про цей досвід, з чим пов'язана ваша участь у цій п'єсі і кого ви граєте? От дивіться, я тільки що казав про естрадне мистецтво, яким ми займалися більшу частину нашого життя як театру. А зараз це таке випробування для мене, тому що наш керівник Григорій Аркадійович Гельфер, заслужений діяч мистецтв, він написав п'єсу. П'єсу він написав по мотивам біблейських історій. І по суті, це історія про Мойсея, який повів єврейський народ у пустелю і водив їх там 40 років. Це така філософська тема, яка знайома людям, які якось там щось читали про це. Але ж Григорій Аркадійович написав так, таким чином, що, як він це бачить, це авторська така версія. І мені довірили головну роль, я граю Мойсея. Це випробування, скажу вам, таке життєве. Ще й зараз війна, і ну таке. А є вже той образ, який задумав сам режисер? Образ Мойсея. Ну, звичайно. Образ Мойсея тут
особливо не відходить, ну, він повинен не, бути не віддаляється від біблійського, так. Але є, ну, такі, треба знати Гельфера, він все ж без гумору не може, і цікавинка така. Уся вистава, як і належить, вона йде українською мовою, звичайно. Але такі персонажі, як єгиптяни, і їх фараон, вони розмовляють російською. Угу. І є такі речі, коли фараон Мойсею каже, ми ж майже один народ. Ба більше в нас мова схожа. І Мойсей йому відповідає, але ж фараон, я можу розмовляти на твоїй мові, а ти на моїй ні. Тобто тут, бачите, перейшли і події вже сучасні, сучасної України, ну, звичайно, і війни це... в Україні, і це ви повинні показати. Тобто тут такий Мойсей, який повинен відображати усі народ. Події. Угу. І український народ. І дуже, дуже складна задача поставлена. Чи є труднощі, і з якими труднощами ви вже поборолися? Ну, дивіться, це ж... Це не просто біблейська така історія, це ну, коїться з кожним з нас. З приходом війни в нашу країну помінялося все. Помінялося все в країні, помінялося все у кожного дома, помінялося все у кожного в душі. І трудно... Мені важко сказати, добре чи погано це, але це назавжди. Назавжди. Більше так, як було до війни, не буде. І що стосується ролі Мойсея, тут така аналогія, яка цей чоловік бере на себе відповідальність за цілий народ. Цей чоловік увірував в Бога, який явився йому із куща. І він приймає досить непрості рішення для себе, для народу і для того, щоб він знає, що 40 років прийдеться мандрувати. Ну, він спочатку не знав, що 40, так? Думав, що це ну, буде так, швидше. Так зробилося. Так, але так. Ж ми знаємо з історії. Він розумів, що це, там є навіть такі слова. Йти будемо довго, зате ця земля тече молоком і медом. І наважитися на такі дуже складні речі Мойсею дуже непросто. Це треба пережити. Це треба через себе перенести і найголовніше показати це глядачу. А скажіть, будь ласка, пане Юрію, такий серйозний, досить вагомий персонаж, от Мойсей, і така важлива роль для вас. Але ж раніше ви виконували гумористичні ролі. А як ви з одного жанру і перейшли до іншого? І що переламалося? Можливо, вдалося вам все ж знайти в собі оту серйозність, важливість таку? Юля, я скажу вам, що ви дуже добрий мисливець. Якщо ви прицілились, ви попали туди, куди треба. Так, це одна із речей, які дуже важко у собі переламати, стільки років виконувати комічні ролі. І тут отак драматургічна, драматична роль Мойсея. Так, це дуже важко, але з роками кожен актер, він розуміє, він набуває досвіду, і він так чи інакше помірковує, а якщо б я зіграв у драмі? І... Напевно, зі мною було таке ж.
і дякувати Богові і Григорію Аркадійовичу за те, що мені довірили цю драматичну роль. І я зараз на такому підйомі ви її відчули вже? Так. Вона пройшла через вас? Так. Скільки знадобилося часу, щоб це відчути? Ну, дивіться, цей процес, він, ну, він складний не тому, що складно зрозуміти чи складно почати грати, складно там вивчити стільки тексту і так далі. Це професія, це таке. Війна, вона дуже віднімає увагу багатьох акторів, але ж професія є професія. Ну, десь півроку. Півроку знадобилося. Так. З приводу вашої іншої діяльності, це ви співак, ви брали участь у телевізійних шоу різних. Так. І доводили, що маєте талант, що ви можете співати. Чи зараз ви співаєте, що саме співаєте, що хочеться співати? Дивіться, зараз хочеться співати тільки українською, повірте мені. І не тому, що хтось почув пісні російською і дзвонить до СБУ. Ні, не тому. Тому що, по-перше, після цих дій наших братів повертатися до російських пісень, ну, просто бридко. По-друге, це те, що змінилося, про що я казав, те, що змінилося в країні і з кожним з нас, дуже змінилося в шоу-бізнесі. З'явилося величезна, ну просто цілий пласт якихось геніальних співаків і співачок, і зараз нема проблеми з репертуаром українським. Дякувати Богу. Хочеться співати українською, і я вам не сказав, у виставі, яка, до речі, називається «СМЕ», оця про Моїсея і єгиптян і євреїв, у цій виставі Моїсей співає пісню, але ж вона задумана таким чином, що не потрібно Моїсею великих якихось там досягнень у вокальному мистецтві. Бо ця пісня – це молитва. Угу. А він один співає? Один. Чи так, не підхоплюють його? Не підхоплюють його. Угу. Ну, фараон єгипетський теж співає. І так, по-совковому добряче. Ну, така задача. З приводу все ж жанру, який раніше був у вас, ви надавали перевагу своєму розвиткові голосу, то от зараз, коли ви вже перейшли на українську мову, починаєте співати, чи ви зрозуміли, що українською може звучати мелодійніше пісня? Як саме? Ну, дивіться, це ні для кого не секрет, це давно усім розповідали і українцям, і не українцям, що у світі існує тільки дві мови найспівочі. Це італійська і українська. Це зрозуміло. А раніше ви все одно ж українською не співали? Співав. Співали? Як це? Червону руту співали усі співаки, які тільки розуміли, що своє українське воно краще. І які зараз пісні? Що хочеться співати? Ну, ви кажете, репертуар. Насправді, зараз дуже багато з'явилося нових співаків. Ми зараз бачимо нові імена, яких не було ніколи. І вони з'являються, причому з'являються, і так, коли ми їх бачимо, і з'являються такі аудіоверсії, коли ми просто їх чуємо, але ще не бачимо. І дуже цікаво, в різних жанрах, різні репертуари. Так, так дуже по-особливому зараз дивитися, що відбувається з українською естрадою, з українською музикою взагалі в цілому. До чого лежить душа? Що хочеться? Ви знаєте, ну,
війна печатку накладає, і більшість пісень, які зараз з'являються, вони про це. Навіть якщо пісня про любов, вона все ж якось розуміється, як і про війну теж. Тому я спіймав себе на тому, що коли в Україні був вінегрет російсько-українських пісень, то, звертаючи увагу на величезну кількість російських пісень, можна було сказати, ну оця пісня хороша, а оця не дуже, а оця якась не та, а оця таке я зовсім там не люблю. Дивіться, все, що я слухаю зараз, що з'явилося у нас на естраді, воно все як відфільтровується, мабуть. Тому що люди зараз не будуть слухати якусь прохідну пісню. Усі пісні, які з'являються, вони мають під собою такий якийсь фундамент, який шлягерністю своєю бере, текстом своїм бере, унікальністю своєю бере. І це дуже добре, це, мені подобається це. Останнє вже таке питання, чи ви готуєте вже таку пісню, чи є слова, чи є музика, і як ви будете виконувати, якщо вона є? Ну дивіться, мої друзі писали такі пісні, і є така пісня, яку ми з другом, з моїм Віктором Совою, ще на початку війни ми її записали, і навіть було зроблено клип, такий з нарізок документальних. Вона називається «Тільки так». Якщо у вас є така? А може ми можемо послухати, якщо ви заспіваєте? Якщо це так можливо, хоча б малесенький уривочок. Дивіться, там там задача була донести смисл, текст. І не було такої задачі гарненько заспівати по-рокерськи, якось так виділитись. Ні, там була задача конкретна про війну. Не думаю, що я зміг би заспівати зараз. Навіть потрібно було приготуватись до цього. Але я вам видам такий кліп, і ви зможете його. Зрозуміло, зрозуміло, пане Юрію. Якщо ми з вами маємо таку можливість співати вже далі, і слухати тих людей, які зараз створюють український контент, якщо ми побачимо вас в роботі над акторською п'єсою над цією. 26 травня у філармонії приходить. Звичайно, я впевнена, що ви зробите усе можливе, аби той Моїсей відповідав задумкам режисера і сценариста. І ми знаємо, що пан Георгій зробив багато для того, щоб все це вийшло. І ви свій вклад, свій внесок зробите, щоб показати вже насправді, хто ж є той Моїсей і як вийшов з цієї ситуації єврейський, український народ. Так? Можна так сказати, тому що зараз вона вже має інший зміст з війною. Вона трансформувалася вже в таку історію. Я вам дуже дякую, пане Юріє, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.